Моделюємо ситуацію. Ви не порушуєте умови карантину. Ви в лісопарковій смузі вигулюєте собаку, але собака ваша кудись підбігла, а поліцейський перед вами. Ви ж розумієте, що є ж такі поліцейські, їх дуже багато. Просто, ну, відбиті на всю голову. Ну, юридично, інші документи – це інші документи. Моє внутрішнє переконання. Що є доказом? Так. Що? Це... Внутрішнє переконання є там в списку? Там немає. І надайте наразі ваше водійське посвідчення. Зачем? Для ознайомлення мені. Тому що моя законна вимога. Все. І вони кажуть, о, все, ви порушили умови карантину. Він собі вже в голові малює галочку, що 17 тисяч штраф, він зараз принесе протокольчик, його похвалять. І він складає на вас протокол. Тому для цього необхідно знати свої права. Друзі, привіт! В етері Scraping.ua. Я дещо вже пояснюю, що робити при складанні адмінматеріалів відносно вас. Давайте спробую трошки більш детальніше це розказати. Можливо, це відео стане для когось корисним. Зараз карантин. Зараз більшість людей сидять вдома, тому це самий класний час для того, щоб відкрити Кодекс України про адміністративне правопорушення, якщо у вас немає в паперовому форматі, заходите на rada.gov.ua. Він там є, в останній в чинній редакції. Можна читати не весь кодекс, можна читати ту частину, в якій розказується про саму процедуру розгляду справи про адміністративне правопорушення. Це відео ні в якому разі не треба використовувати у варіанті, окей, я буду порушувати карантин, я буду, звісно, порушувати всі правила, які прописав Кабмін, і, знаючи вже якусь базу, я буду відмазуватись від цих порушень. Всі рекомендації ВОЗ, які вони говорять про гігієну, про дистанцію між людьми, тобто ми маємо самі забезпечити свою безпеку. Ніхто, ніякий Кабмін, ніякими правилами, він вам цю безпеку не забезпечить, тобто ви самі маєте слідкувати за своєю безпекою та безпекою оточуючих. Тобто дотримуватись дистанції, в людних місцях, на мій погляд, однозначно маска, здоровий, не здоровий, в будь-якому випадку маска, але є ж в постанові Кабміну такі речі, які трошки не налазять на голову. Наприклад, той варіант про заборону відвідування лісопаркових смуг. Ну, окей, тобто по вулиці можна йти, а в лісопарку смугу не можна йти. В епіцентр, де куча народів, можна йти, а лісопарку смугу ні. Ну, типу, де логіка? По самій постанові Кабінету міністрів. Більшість оцих правил нових карантину, вони вийшли за межу Конституції. Тобто у нас є стаття 33 про вільне пересування громадян. Стаття 39 про право на мирні збори громадян. Якщо відносно вас розглядає справа про адміністративне правопорушення, з першої секунди спілкування старайтесь включити відеокамеру на своєму пристрої, старайтесь фіксувати, тому що якщо будуть порушуватись ваші права і ви зафіксуєте це самі, тоді в суді ви можете подати докази, які ви зафіксуєте, бо, як правило, поліція не буде подавати докази своїх неправомірних дій. Вони в той момент їх там бодіками не будуть працювати, ще щось. Тобто ви обов'язково все спілкування з самого початку і до кінця старайтесь фіксувати. Процедура розгляду справи про адміністративне правопорушення прописана, починаючи з статті 245 Кодексу України про адміністративне правопорушення. На які статті я рекомендую звернути увагу? Стаття 251. Що таке докази? Докази можуть бути будь-які фактичні дані про те, що особа нібито скоїла правопорушення. Що таке будь-які фактичні дані? Це можуть бути покази свідків, це можуть бути дані, які записані пристроєм, які мають фото- та відеофіксацію, записані як самою особою, яку притягають до адмінвідповідальності, так і свідками, які могли бути свідками даної події.
так і в автоматичному режимі. Якщо, наприклад, якась камера стояла, типу, в автоматичному режимі вона це відзняла. Якщо це стосується вимірювання швидкості на дорозі, то пристрій, який працює в автоматичному режимі, має фото-відеофіксацію та вимірює швидкість. 256 стаття Кодексу України про адміністративне правопорушення, це в ній говориться про зміст протоколу. Що має бути в протоколі? Стаття 261 Кодексу України про адміністративне правопорушення розказує про процедуру адміністративного затримання. Прочитайте уважно цю статтю, там все чітко розписано, як має складатися протокол про затримання, наскільки часу можна затримати. В цій статті чітко прописана процедура адміністративного затримання. І запам'ятайте, адміністративне затримання може бути не більше, ніж на 3 години. Особистий огляд прописаний у статті 264. Також прочитайте цю статтю, вивчіть всі, скажімо, аспекти, як він має дійсно проводитися. І так, стаття 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Цю статтю я рекомендую вивчити на пам'ять. Тобто, щоб ви повністю пам'ятали, що входить, які права у вас є при розгляді справи про адміністративне правопорушення. Ви маєте право давати пояснення. Ви маєте право заявляти клопотання, ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, ви маєте право скористатись послугами адвоката та іншого фахівця в галузі права. Ви маєте право, якщо ви не володієте, якщо ви Авакову і ви не володієте українською мовою, то ви говорите, як в таких случаях? Так говорите? То ви маєте право на перекладача. Саме перше, що я рекомендую, якщо у вас недостатньо знань для того, щоб захистити свою права, для того, щоб ви зрозуміли, як побудувати систему захисту, пишіть клопотання, не дають листок, не дають ручку, заявляйте усне клопотання, обов'язково його фіксуйте. Клопотання має бути про те, що ви, згідно з 268 статті, просите перенести розгляд справи на іншу дату, на інший час, для того, щоб ви могли знайти адвоката, зв'язати з ним, і долучити до розгляду справи свого адвоката або іншого фахівця в галузі права. Це клопотання обов'язково треба заявляти, щоб ви його зафіксували. Якщо ви його письмово заявили, клас, сфотографуйте письмове клопотання. Вручіть його на відеозйомку, зафіксуйте, що ви вручаєте. Якщо вам посадова особа не дає листок, ручку, каже, що нема, ви маєте мати своє, нема проблем. Заявляти клопотання згідно 268, я заявляю вам усне клопотання, що я хочу перенести розгляд справи в зв'язку з тим, що я хочу скористатися своїми правами, а саме долучити до розгляду справи адвоката. Все, зафіксували, ви клопотання заявили. Справа слухається за місцем скоєння правопорушення. Дуже хитрі поліцейські, вони кажуть, окей, ми не клопотання вашому відмовляємо, оскільки ви або сюди викликаєте вже адвоката, а якщо ні, то ми складаємо на місці, бо стаття передбачає, що складається протокол або постанова в інших варіантах саме за місцем скоєння правопорушення. Це бред, поясню чому. Чуть-чуть пізніше. Стаття 272. Свідки. Хто може бути свідком? Тобто ви, з вами поруч ваша дружина. Поліцейський каже, я не буду описувати вашу дружину, бо вона заінтересована лице. Бред, нема такого заінтересованого лице. Свідком може бути люба особа, про яку є фактичні дані, тобто про те, що ну, ця особа, там Іванов, Вася Петрович, народження, рік такий-то, адреса проживання така-то. І він був свідком даної події. Все, він свідок. Брат він ваш, сват, тато, мама, пофіг. Це є свідок події. Тобто, якщо, знову ж таки, якщо посадова особа не хоче опитувати свідка, який там перебував з вами в автомобілі, чи йшов поруч з вами, просто це зафіксуйте. Це грубе порушення ваших прав, і цього свідка ви викличете в суд, і суд буде, в суді вже свідок буде свідчити про те, що ваші права були грубо порушені, і свідчити про саму подію, як все було. Стаття 276 Кодексу України про адміністративне правопорушення говорить про те, що справа слухається за місцем скоєння правопорушення. Важливий нюанс. А саме, є рішення Конституційного суду
Іменем України рішення Конституційного суду України у справі за конституційним поданням Уповноваження Верховної Ради України з прав людини щодо офіційного тлумачення частини 1 статті 276 Кодексу України про адміністративне правопорушення від 26 травня 2015 року, номер 5 РП 2015, вирішив. Положення частини 1 статті 276 Кодексу України про адміністративне правопорушення, яке передбачає, що справа про адміністративне правопорушення розглядається за місцем його вчинення, визначає адміністративну територіальну одиницю, на яку поширюється юрисдикція відповідального органу, повноваженого законом розглядати справу про адміністративне правопорушення. Рішення Конституційного суду України є обов'язковим до виконання на території України, остаточним і не може бути оскарженим. Крапка. Тобто, якщо вас зупиняє там патрульний поліцейський міста Києва, то за місцем скоєння правопорушення може бути як, якщо ви згідні, щоб справу розглядали одразу, то це може бути на місці, а якщо ви заявляєте клопотання, то за місцем скоєння правопорушення буде юридична адреса УПП в місті Києві. Поліцейський зобов'язаний перенести розгляд справи. Розгляд справи буде проводитись за адресою його місця роботи. Тобто, якщо це київський патрульний поліцейський, то це буде в Києві, якщо це Івано-Франківський, то це в Івано-Франківську буде. Там вже буде, можливо, інший інспектор, можливо, цей самий відійде звідси. Іди звідси. Тому, зрозуміло, якщо вам кажуть, що поліцейський розказує про те, що я мушу розглядати і саме на цьому місці, ви або викликаєте зараз адвоката, або я розглядаю без нього. Поліцейський вводить вас в оману, поліцейський грубо порушує ваші права. Фіксуйте той варіант, що поліцейський відмовляє вашому клопотанню. До речі, всі клопотання ви можете заявляти як письмово, так усно. А відповідь на ваше клопотання має бути в формі рішення. Посадова особа виносить рішення. Вона вирішує, розглянувши ваше клопотання, вона вирішує задовольнити, відхилити. Якщо такого документа не буде в матеріалах справи, це знову ж грубе порушення зі сторони поліції чи зі сторони іншого органу, який розглядає справу про адміністративне правопорушення. Стаття 278 розказує, як проводиться підготовка до розгляду справи про адміністративне правопорушення. Там теж чітко все прописано, прочитайте, щоб ви розуміли, як воно має бути, і будете порівнювати, як особа, яка розглядає справу про адміністративне правопорушення, як вона діє. Бачите порушення, фіксуйте, робіть зауваження, пишіть письмове зауваження, давайте усно, якщо немає змоги написати письмово. Це все вам потім буде зробить легше відстояти свої права в суді. Так, і пам'ятаємо, Конституція України, стаття 63. Особа має право не давати пояснення відносно себе чи відносно своїх родичів. Тобто, якщо вам посадова особа відмовила в вашому клопотанні, ви зразу говорите, що на підставі того, що ви бачите явні порушення і предвзяте ставлення сторони там, чи поліцейського, чи іншої посадової особи, яка розглядає справу, ви бачите предвзяте ставлення, ви бачите явне і грубе порушення ваших прав, в зв'язку з цим ви скористаєтесь статтею 63 Конституції і відмовляєтесь давати покази відносно себе чи відносно своїх близьких. Стаття 62 Конституції говорить про те, що ви не маєте доказувати свою невинуватість. Знову ж таки, користується тому, що прописано, що при скоєнні злочину, і поліція говорить, що адмінсправи це не стосується. Це знову ж таки неправда. Тому що Конституційний суд роз'яснив у своєму рішенні номер 23 РП від 22.12.2010 року, що презумпція невинуватості стосується як кримінальних злочинів, так і адміністративних. Такої самої думки дотримується Європейський суд з прав людини. 10 лютого 1995 року Європейський суд з прав людини в справі Алене Дарі Бермон проти Франції встановив, що що презумпція невинуватості стосується і адміністративних справ. Тому Конституційний суд і Європейський суд з прав людини
дотримуються тієї думки, що презумпція невинуватості стосується як кримінальних справ, так і адміністративних справ. В ефірі Радіо Свободи мав дещо дискусію з Артемом Шевченко. І Артем Шевченко – це речник Міністерства внутрішніх справ. Він повідомив, що за буквально там чи за тиждень, чи за два складено більше 3500 протоколів по статті 44, примітка 3. Це порушення умов карантину. Думайтесь, 3500 протоколів. Поліцейський склав адміністративний протокол, встановив особу, скерував його до суду. Все, порушник іде в суд або не йде. Там або погоджується, або не погоджується і доводить свою правоту. Мінімальна санкція – це від 17 тисяч до 34 тисяч гривень штрафу. Це з простої людини, якщо це посадова особа, то там від 34 вроді мінімалка йде. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть в коментарях під цим відео, постараюсь відповісти вам на всі ваші питання. І пам'ятайте, дотримуйтесь гігієни, мийте руки не менше 30 секунд, тримайте безпечну дистанцію, дотримуйтесь всіх рекомендацій ВОЗ і будьте здорові. Пока!